З Донецької області в екопарк під Харковом привезли лебедя Василя, якого не прийняли його ж родичі. Щоб врятувати птаха, люди кинули клич в інтернеті. Ваську знайшла літом на нашому пруду, в Сєвєрному пруду. Ну, на даний момент там обитала молода сім'я, яка мала маленьких птенців, і, скоріше всього, що молодий лебедь потравмировал ему хорошо голову, так була набитая голова. Это была первоначальная травма. Більше місяця Олена з тривогою спостерігала за лебедем і двічі приносила його додому. Жінка розповідає, після того, як Василя вигнали зі ставка, він сильно травмував собі ногу. Жінка організувала кампанію з порятунку птаха, залучила і користувачів соцмереж, і волонтерські організації. Люди почали телефонувати і пропонувати допомогу. За два дні ми зібрали суму 1000 гривень на дорогу птиці сюди. Як кажуть в екопарку, протягом двох тижнів пернатий буде на карантині. За ним будуть спостерігати, щоб не допустити зараження крові. Потім його випустять на озеро. Лебедю була оказана допомога. Обробка рани, яка у нього в області голови. Як по нашим свідченням, виявляється, це розкльов його ж сородичей, з якими не знайшов спільний контакт, і його ізгнали із стаї. В екопарку підкреслюють, люди з прикордонної області зробили все, щоб врятувати птаха. І сподіваються, що на новому місці лебідь знайде собі пару. Олена Верекомська та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».